Гоголь завжди сучасний. Його твори допомагають людям зазирнути у найпотаємніші куточки своєї душі, замислитись над теперішнім та майбутнім своїм країни світу, говорять полтавці. Щорічно біля пам'ятника вони збираються з квітами, щоб вшанувати письменника та почитати рядки з його творів. Цьогоріч все по-іншому. Порожня вулиця та жодної квітки біля підніжжя пам'ятника. Покладання та урочистостей не було, проте Миколу Васильовича згадували на батьківщині у селі Гоголево Шишацького району. Було багато заходів заплановано, але в зв'язку з ситуацією все відмінено. Але ми вшанували пам'ять, звичайно, дотримуючись всіх санітарних норм. Ми поклали квіти живі до пам'ятника, до могили, бо до могили батьків, до пам'ятника Гоголя на території музею. Ми сьогодні про нашого геніального майстра слова написали на сторінках соціальних мереж, на нашому сайті, щоб наші українці і взагалі всі шанувальники творчості Миколи Васильовича Гоголя вкотре згадували, що у нас був і є такий геніальний майстер слова. У театрі теж зміни. Провідний актор обласного театру імені Гоголя Богдан Чернявський за день до річниці в інтернеті виклав відеозвернення. Якби не ця ситуація з коронавірусом, уже завтра ми відкривали би наш традиційний фестиваль театрального мистецтва в гостях у Гоголя. Але, на превеликий жаль, сьогодні гоголівська родина, як і багато хто з вас, наші дорогі глядачі, сьогодні вимушено залишаються вдома, працюють дистанційно, як то кажуть, в режимі онлайн. Сподіваємось, віримо, що це все ж таки ненадовго. Колишня Васильівка, а нині село Гоголево. Тут у родовому маєтку прийшли дитячі та юнацькі роки майбутнього генія світової літератури. Зараз Національний музей-заповідник Миколи Гоголя є перлиною туристично-рекреаційного кластеру «Гоголівські місця на Полтавщині». Працівники музею чекають, що карантин скінчиться, і тоді шанувальники слова зможуть до них завітати. Анна Ружін, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».